Канада передасть Україні 200 бронемашин «Сенатор». Про це йдеться в заяві канадського уряду. Бронемашини оснащені найсучаснішими, найкращими у своєму класі технологіями, і на них можна легко встановити різне озброєння. Ці машини дозволяють безпечно перевозити особовий склад та обладнання, а також здійснювати медичну евакуацію. Машина має сталевий кузов та скло, яке здатне витримувати постріли з 50-каліберної зброї. «Сенатор» також має вибухозахищений кузов, тож він може витримати підрив гранати чи міни. Шини автомобіля мають систему RunFlat з підкачкою на ходу. Очікуємо на підтримку від партнерів.